Хайрлах Шамлар, доброго вечора. Це Прайм на телеканалі АТР, в студії Осман Пашаєв. І сьогодні наш гість – архієпископ Чернігівський та Ніжинський Євстратій. Доброго вечора. Доброго вечора вам і доброго вечора глядачам АТР. Ви в мене в друзях в Фейсбуці. Саме у вас прочитав про лист, який ви виклали. Це лист звернення патріарха Філарета до патріарха Російської православної церкви Кирила з такою пропозицією примирення. Да? Через що він виник, ви всі пояснювали, що ніби це московське було прохання до примирення. Чи можливо примирення між церквами в стані, коли між народами фактично стан війни? Ми повинні вже зараз, на мою думку, на моє переконання, думати про те, що буде після перемоги України. Тому що те, що перемога буде, те, що буде встановлений мир, те, що окуповані території повернуться до складу єдиної суверенної України, для мене це є безсумнівний. Тому вже зараз потрібно думати про те, як відновлювати мир, як відновлювати порозуміння і як взаємодіяти після того, коли Росія піде з окупованих територій. І, на мою думку, в самій Російській Федерації повинні бути люди, які усвідомлюють, що та політика, яка є зараз, вона є згубна для Росії, вона веде її у прірву розпаду, і тому не заради України, бо якби заради України, то вони просто всього цього не робили, але заради власного самозбереження вони повинні усвідомлювати, що щось треба робити вже зараз, поки їхні позиції є ще порівняно сильні, вони не втратили ще більше. Я буду вас переривати. Чому ми звернули на це увагу? Ви розумієте, канал АТР Кримськотатарський, ядерна аудиторія його мусульманське середовище, і раптом ми втручаємося в тему спілкування Філарета з Кирилом. Вибачте, поясню, щоб глядачам було зрозуміло, ті, хто обізнані, живуть в Криму, розуміють, з чим це пов'язано. Справа в тому, що після окупації півострова Криму муфтіят Кримський повів себе так, як повів, хоча треба називати своїми іменами все, що відбулося. І мусульманська громада, вона в такому стані, з одного боку в ній найбільший опір, з іншого боку вона все одно якби розуміє, що над всім є муфтій зараз. Да? Всі приходи, всі мечеті, вони пов'язані на муфтіях. Ті, хто відверто готові на рівні релігійного життя протистояти, вони потрапляють під справи Хізбут Тахрір або ще якісь екстремістські справи. І фактично для мусульман таким словом захисту став архієпископ Сімферопольський Кримський Климент. Це викликало в мусульманській громаді до таку неймовірну повагу до людини, яка опирається і захищає свою церкву там. І ще, знаєте, в такому стані в нього вистачило сил вступатися за кримських мусульман. Я не знаю, ви мені поясніть, все ж таки мусульмани з християнами, це все ж таки складно назвати, що все добре і у всіх порозуміння. Всюди в світі ми бачимо скоріш негативні приклади. В Україні це і до окупації, в Криму це були скоріш позитивні приклади. І тепер, коли відбувається це спроба примирення, я для себе хочу зрозуміти, чи це пов'язано з тим, що тут, в Києві, патріарх вирішив, що треба захищати в тому числі тепер ту громаду, яка є в Криму під окупацією, щоб принаймні відчепилися від Климента, від церкви, від цілого півострова, де немало прихожан Української православної церкви. Йдеться не тільки про це, але очевидно також і про це, бо ситуація з Кримською громадою Київського патріархату для нас це постійний біль. Але ми, незважаючи на те, що там відбувається, і ми вдячні архієпископу Кліменту, і священнику, і вірним нашої церкви, що вони теж залишаються твердими і переконано дотримуються тої лінії, яка була визначена з самого початку. Українська православна церква Київського патріархату не визнає окупації Криму. Вона не визнає приєднання Криму до Росії як щось легальне. І саме тому
наші громади не реєструються за російським законодавством, а вони діють, як були зареєстровані за законодавством українським. І тому, очевидно, це один з мотивів, чому вони піддаються переслідуванню. З іншого боку, ми розуміємо, що російська окупаційна влада зважає на ту суспільну реакцію, як в Україні, так і міжнародну реакцію, яка відбувається завжди під час загострення тиску на нашу кримську громаду Київського патріархату. І зважають не стільки навіть на цю реакцію, скільки на те, яка може бути реакція у відповідь в решті України. Тому що дуже багато голосів чути, особливо кожного разу, коли чути про черговий акт утисків проти Київського патріархату в Криму, що так само, як Росія поводиться з Київським патріархатом, там треба чинити і з Московським патріархатом тут в Україні. І, очевидно, оцього побоюючись, російська... саме такого підходу? Я не прибічник такого підходу, але російська влада судить по собі. І вона не думає в демократичних категоріях, вона не вважає за необхідне зважати на закон чи на права людини. І тому вона, діючи сама подібним чином, вона побоюється таких дій у відповідь і тому шукає спосіб, як отакі негативні наслідки, зокрема інформаційні, зменшувати. З іншого боку, тут ще один цікавий момент втручається, бо принципова позиція Московського патріархату і патріарха Кирила, зокрема, це те, що кордони церковної юрисдикції не повинні змінюватися під час зміни політичних кордонів. І саме тому формально єпархії, 3 єпархії Української православної церкви, тобто Московського патріархату в Україні, які діють у Криму, вони підпорядковані і надалі Києву. Не Москві напряму. Хоча зрозуміло, що і те є Московський патріархат. Але формально вони на цьому наголошують, що хоча Крим змінив підлеглість державну з точки зору Москви, але не змінив підлеглості церковної, а далі підлягає Києву. І тому для них і це є нібито аргумент, бо, власне, вони не про Крим турбуються в цьому випадку, вони турбуються про те, на чому ґрунтується українська церковна позиція, що зміна політична, а саме незалежність України, це є головна підстава до зміни церковної, що церква в Україні повинна бути незалежною від Москви. До цієї теми я хочу перейти. До речі, хто має право на власну церкву, хто не має, тому що скільки я 2 роки точно час від часу багато приділяв уваги читанню на цю тему, і чим більше читав, тим більше заплутався. Чесно кажучи, можливо, ви мені розкрите деякі деталі, як ви розумієте, але повернемося до цього листа. Коли патріарх Філарет, патріарх Української православної церкви Київського патріархату, писав цей лист, з ким він радився щодо тексту цього листа, і чи знав, наприклад, архієпископ Кримський Клімент про цей лист? Наскільки я знаю, архієпископ Кримський Клімент не знав про цей лист, бо патріарх радився з тими, хто є безпосередньо в Києві, з членами синоду. Це було дуже обмежене коло, тому що одна з пропозицій чи по бажанні, вона була мотивована, логічно мотивована, була в тому, щоб до того, як цей лист не буде оголошений безпосередньо на Архієрейському соборі в Москві, про нього не має бути повідомлено. І логіка була така, щоб про цей лист довідалися члени собору під час собору від патріарха, який його оголосить, а не зі сторони, щоб вони не були налаштовані проти того рішення, яке очікувалось. Бо, власне, рішення очікувалося про скасування анафеми, яку Архієрейський собор Російської православної церкви наклав на патріарха в 97-му році, так, 20 років тому. Як патріарх пояснив на прес-конференції, ця анафема йому ніяким чином не перешкоджає. Він не вважає її просто дійсною. Але рішення про зняття анафеми немає? Рішення немає. Чому ми, власне, очікували не того рішення, яке
яке було прийняте, а рішення про скасування анафеми, тому що рішення про створення комісії для діалогу має компетенцію прийняти і священний синод. Для цього не потрібно рішення архієрейського собору такого високого рівня. А раз пропозиція була саме внести це на архієрейський собор, то очікувалося, що це рішення має бути саме такого рівня, бо раз архієрейський собор приймав рішення про анафему, то в його компетенції і це рішення визнати недійсним. Перепрошую за лексику, яку використовував покійний Чечетов. Чи не виглядає це про розведення як кошенят? Да? Я так розумію, були, як би скажімо, утаємничені домовленості, звернення, перший крок ваш, і ви очікували скасування зняття анафеми, це була прокляття з Філарета, а вийшло, що ви звернулися і вам відповіли так, як відповіли. Я би так не сказав, що я розумію, що можливо з української сторони певним чином це може так виглядати, але якщо почитати російські джерела, там особливо коментарі різних блогерів, там дивляться на цю ситуацію дзеркально, тобто вони вважають, що це є перемога патріарха Філарета, який розвів як кошенят московський патріархат. Що ось він ніяких принципово нових позицій не висловлював, тобто він дотримався тієї самої позиції, яку висловлював завжди, автокефалія Української церкви. І якщо прощення, то прощення він просить особисто за те, що може перешкоджати в подальшому спілкуванню між ним і ієрархами Російської церкви в особистому плані, бо, очевидно, за 25 років з обох сторін було висловлено багато того, що є неприємне обом сторонам. Але, як він і підкреслив на прес-конференції 1 грудня, ніякого покаяння в тому, що він очолив рух за незалежність, за автокефалію Української церкви, він не мав, не має і не буде мати, тому що він не вважає це гріхом. І тому з тієї сторони багато голосів чути, що що він нового сказав в тому, що Російська церква змінила свою позицію, що він насправді все-таки опинився в кращому положенні. Я думаю, що отакі різні оцінки, вони свідчать про те, що все-таки було зроблено правильно з точки зору, в першу чергу, християнської моралі. Тому що, як, до речі, один з російських фахівців підкреслив, той, хто говорить прости, завжди опиняється в кращому положенні. Тому що патріарх простягнув руку. Яка відповідь з боку Російської церкви? Вона двозначна. Тобто та відповідь, яка очікувалася, вона не була отримана. З іншого боку, слід підкреслити, що 25 років Російська православна церква говорила, що в принципі неможливий діалог з Київським патріархатом. Що єдине, що можливо, це щоб Київський патріархат і особисто патріарх з покаянням звернулися про повернення до юрисдикції Російської православної церкви. Але по факту Архієрейський собор приймає рішення про діалог без того, щоб патріарх каявся, і без того, щоб Київський патріархат відмовлявся від автокефалії, від незалежності. Ви погоджуєтеся на це московське рішення, на створення комісії, на діалог? Тобто це буде відбуватися? Як сказав патріарх на прес-конференції, і я думаю, що священний синод, який збереться на своє чергове засідання ближчим часом, це проведе у формальному рішенні. Ми зі свого боку відповідь на те, що була створена комісія, створимо аналогічну комісію. І тоді, як, до речі, і митрополит Іларіон Алфеєв, який очолює відділ зовнішніх церковних зв'язків, московську церковну дипломатію, і цю комісію в тому числі, сказав, що нам треба хоча б вперше зустрітися для того, щоб звірити позиції, чи можемо ми рухатися далі. Ми готові до того, щоб зустрітися, але підкреслю, знову ж таки посилаючись на слова патріарха, і це наша тверда позиція, про яку ми говорили і в Москві безпосередньо під час зустрічі, коли передавали листа, що ми від автокефалії, від церковної незалежності не відмовляємося. Предметом діалогу для нас є спосіб, яким Російська православна церква готова визнати
автокефалії Української церкви і увійти у молитовне нормальне спілкування, так як це належить між помісними православними церквами. Тоді, вибачте, зараз буде теж провокативне питання. Тоді в мене це нібито пом'якшення Москви від слів ніколи, ні за що, тільки каяття і повернення в лоно Московської церкви, а це фактично пом'якшення, да, діалог, пов'язаний з двома речами. Або церква влаштовує такий, скажімо, мінський процес в церковному житті, говорити або говорити і ніколи не вирішувати, або Москва отримала дуже чіткий сигнал, скажімо так, ви не прибічник такого підходу, я ще раз підкреслю, що є прибічники іншого підходу, ставлення до майна, до ситуації, не такого, не різкого. Тобто Україна стала розумнішою за 4 роки. Втратять одну церкву, втратять одну лавру, потрохи буде це, але Московська церква врешті втратить тут все. І вона або має це розуміти, і прийти до того, що в неї буде нуль, ну, залишиться в Криму на окупованій території щось, так? Або, якщо вона все ж таки мріє про те, що якийсь вплив і буде зберігатися на територію України, вона має йти на діалог з реальним вирішенням проблеми. Який з варіантів вам ближче? Я думаю, що тут справедливі обидві точки зору. І я тут якраз не бачу нічого провокативного, і про це треба говорити. Бо для нас очевидно те, що в Росії називають різні башти Кремля. Тобто різні сили нібито всередині монолітної російської державної машини є, і ми це бачимо, є різнонаправлені сили. І, очевидно, є ті, які хочуть щось робити в тих умовах, які є, бо вони продовження тієї політики, яка проводилась, і особливо останні 4 роки, не бачать, бо вона заводить Росію лише в погіршення стану, в ще більшу зовнішню ізоляцію, в ще посиленіші санкції і так далі, що врешті-решт може привести до того, що за сценарієм, за яким розпався Радянський Союз, розпадеться і Росія. До речі, я зверну увагу на слова першого очільника відновленої незалежної Литви Вітаутаса Ландсбергіса, коли його російські пропагандистські журналісти в Вільнюсі на форумі відкритої Росії запитали, чи ви бачите майбутнє для вільної Росії чи відкритої Росії? Вільної Росії. Це Ходорковський. А він сказав так. А у Росії є майбутнє. А ви пішли від цього запитання? І ось тут я повертаюся. Тут одні сили, розуміючи, що їм краще розпочати діалог в позиції, умовно кажучи, більш сильній, ніж вона буде завтра, бо це реальний процес. Реально від Московського патріархату відходять парафіяни, відходять парафії, реально змінюється ставлення в українському суспільстві до Московського патріархату. Їх дуже непокоїть ті законопроекти, які зараз розглядаються в Верховній Раді, і вірогідність прийняття яких є дуже висока. І від вас, Київського патріархату, залежить в тому числі, який варіант цих законопроєктів може пройти, правильно? Я думаю, що це залежить в першу чергу від народних депутатів України. Наша церква висловила офіційну підтримку рішенням Священного Синоду 2 з цих законопроєктів. Один з них ми сказали, щоб краще, щоб ініціатори його відкликали, тому що державний контроль над церквою не повинен існувати, навіть коли йдеться про церкву, яка має свій центр в країні-агресорі, тому що сьогодні будуть контролювати призначення єпископів у цій конфесії, завтра скажуть, а чому держава не може контролювати призначення священнослужителів в інших конфесіях. Але коли йдеться про реалізацію права на вільний перехід з однієї юрисдикції в іншу, відповідно до волевиявлення віруючих, і коли йдеться про зміну назви релігійної організації на правдиву, притаманну їй, тобто та церква, яка називається Українська Православна Церква, але має свій керівний центр насправді в Москві, вона й повинна називатися Російська Православна Церква в Україні. Так ось занепокоєні цим, і тому хотіли би розпочати діалог в більш сильній позиції. Інша сторона, інші башти, вони вважають, що треба продовжувати тиск далі. І вони цю ситуацію, очевидно, використали для того, думаючи,
що вкиданням провокаційних коментарів, що патріарх Філарет попросив помилування від московського патріархату, розкаявся і так далі, вони внесуть розділення і розкол всередину самої церкви. І, до речі, митрополит Іларіон Алфеєв сказав, що так, у нас є думка і враження, що не всі в Київському патріархаті так наполегливо хочуть говорити саме про автокефалію, а можливо, хтось хоче про щось інше. Насправді це не так, і це помилкове враження, тому що протягом попередніх 25 років в середовищі Київського патріархату Московський патріархат постійно шукав людей, які мають такі погляди, щоб їх вирвати. Починаючи від колишнього керуючого справами Київського патріархату митрополита Антонія Масендича, який врешті-решт на межі 92-93 років втік до Москви, йому там дали в винагороду кафедру єпископа Барнаульського і Алтайського. Він упокоївся в 2000 році. І отак час від часу шукали от таких людей, яких можна було би вирвати з Київського патріархату і з ними якісь сепаратні домовленості проводити. Ми в Москві, коли говорили безпосередньо з представниками патріарха Кирила, дали зрозуміти, що навіть якщо вони будуть шукати таких людей і зараз, ніякого успіху вони не будуть мати. Тому що, на відміну від Росії, в Україні головне, від чого залежить, в тому числі і в церкві, подальші процеси – це воля людей. Воля віруючих, воля духовенства. І навіть якщо б вони одного, чи двох, чи трьох єпископів знайшли, які би погодилися на їхні умови, люди би просто таких архієреїв оголосили зрадниками і сказали би, хочете, любите Москву, будь ласка, Росія велика. Але ми далі будуємо і розбудовуємо помісну українську православну церкву. Ви сказали, що Климент, архієпископ Кримський, не знав а знало обмежене коло тут. Після оприлюднення листа ви говорили з ним, чи було у вас спілкування, яка його реакція? Ще я не говорив з ним, і не було такої можливості, але буквально наступного тижня ми очікуємо, що він приїде на загальноцерковне святкування, коли якраз буде і засідання синоду, і загальноцерковні традиційні урочистості, присвячені Дню тезоіменництва патріарха і пам'яті святої великомучениці Варвари, і тоді буде можливість безпосередньо з ним поспілкуватися. Я поясню, чому я постійно повертаюся до теми архієпископа Климента. Справа в тому, що 15-го року, я пам'ятаю, навесні, це був рік окупації, ми тут в Києві пробували збирати перші, скажімо так, не можна сказати, що ітоги, ні, скоріше, це перший рік окупації, якось зрозуміти, що відбулося за цей час, в тому числі в церковному житті, в мусульманському житті, в конфесійному житті Криму. І я пам'ятаю, як важко було взагалі спілкуватися, бо, чесно, знаєте, не можна було сказати, зрадників зрадниками, бо був такий процес зрад. Ще муфтій Кримський, він називав меджліс меджлісом і говорив, у нас є лідери, незважаючи на те, що Чубаров, Джемілєв не могли вже рік як в'їжджати до Криму. Для мене особисто, як людини з боку, не християнина, мені здавалося завжди, що, скажімо, Українська греко-католицька церква, вона більш національна, вона була в підпіллі, вона утискалася, і, скажімо, там постать Любомира Гузаря, який був поза країною в той час, як Філарет був в структурі Російської православної церкви в радянські часи. Були такі враження. Але виявилося, нічого сталого нема. Ніхто нехай не ображається, але з Української греко-католицької церкви ніхто не хотів відверто говорити про ситуацію в Криму, бо домовлялися. В особистих розмовах, я не буду називати імен, домовлялися про спокійне існування громад там. І лише Климент, і лише Українська православна церква Київського патріархату, вона була, як встала в опір, такий, і вона цього трималася. Тепер починається діалог. Чи це означає, що тепер, все ж таки, Клименту треба буде змінити свою поведінку, не треба буде вступатися за інших, треба буде думати про інтереси Київської церкви в її спілкуванні з Москвою. Знову ж таки, посилаючись на те, про що я говорив, чим закінчив відповідь на попереднє питання, ми дякуємо Богові, що в українській церкві не є так, як є, скажімо, в Росії, коли рішення згори може повністю ігнорувати те, що відбувається серед віруючих, чи серед духовенства, серед суспільства.
І для мене самоочевидним є, що позиція архієпископа Клімента в першу чергу залежить від нього. Тобто ніхто йому не може дати вказівку, що якщо ви вчора критикували російську окупаційну владу, ви сьогодні повинні це припинити. Але він може зрозуміти це з настроїв, які будуть. От він приїде наступного тижня сюди, він побачить, до чого налаштований. Настрої у нас є незмінні. І настрій наш полягає в тому, що якщо Москва хоче примирення з Україною, то вона повинна примирятися з Україною. Вона повинна робити кроки. Не ми окупували територію Росії. Не ми прокляли московського патріарха. Не ми відмовляємося від спілкування церковного, молитовного і так далі. Вони це роблять. І якщо вони хочуть примирення, вони повинні це продемонструвати. Ми не хочемо миру будь-якою ціною. Бо і окупація – це теж мир. В Криму нема війни. Формально. Не стріляють. Але окупація – це рабство. Підкорення України – це рабство. Як патріарх сказав на прес-конференції, ми в рабстві прожили 3,5 століття. Ми в рабство не повернемося. І тому, якщо Москва і церковна, і політична хоче правдивого примирення, ми відкриті до цього, бо ми повинні прагнути миру. Не може бути війна безкінечною. Але якщо вони хочуть під виглядом мирного процесу насправді продовжувати таку повільну агресію і експансію і підкорити знову нас собі, з цього нічого не вийде. І тому позиція архієпископа Клімента, як і позиція Київського патріархату, тут абсолютно не зміниться. Ми готові говорити, ми готові шукати спосіб взаємного спілкування і взаємного існування, який би був на користь і для України, і для Росії, але не ціною інтересів України чи Української церкви, і, зокрема, не ціною інтересів Криму і Кримської єпархії Київського патріархату. Я нагадаю, просто попереджу наших глядачів телеканалу АТР, що в другій частині програми в цій студії буде муфті Духовного управління мусульман України Умма Сейд Ісмаїлов. Будемо на цю ж тему говорити за спостереженням цього примирення у православних, за ситуацію в Криму. І продовжуючи, вже коли згадали Сейда Ісмаїлова, от скажімо, у мусульман невелика кількість мусульман може влаштовувати громаду, обирати собі муллу і далі йти там шляхом створення муфтіату. Тому був Саїд Ісмаїлов, кримські татари створили свій муфтіат, і це нормальні спілкування. От мені досі не зрозуміло, мені зрозуміло в Римо-католицькій. Там ієрархія до Риму іде фактично, незважаючи на там напівавтономні східні католицькі церкви є, але все одно все закінчується на Римі. В православному світі є національні церкви, ми розуміємо, це поняття існує. Але які принципи? Чому грекам можна мати, добре, не торкаємося Константинопольського патріарху, це традиція, він перший, але чому можна мати Елладську церкву, чому можна мати Кіпрську церкву, і чому навіть на Криті можна мати ще й напівавтономну Критську церкву, чому можна одному народу мати навіть 3 церкви, якщо вони забажають, а 40 мільйонів, навіть зараз з втратами території, з виїздом за кордон, але навіть зараз 40, а було 52 мільйони. Чому такому великому народу за чисельністю не можна мати власну національну церкву? Чому болгарська і сербська церкви можуть бути окремими, а от чому Чорногорська і Македонська церква не можуть існувати? Чому опір цьому процесу відбувається? Як в вашому православному світі визначається, хто з народів заслуговує на автокефалію, а хто ні? Кожного разу цей болючий процес. Чому? Тому що немає якогось загально визначеного, однозначно встановленого правила. Бо зрозуміло, що коли якась частина виходить з-під влади, той, хто мав цю владу і її втрачає, буде опиратися. І, на жаль, так було в історії. Дотепер ще не було такого, щоб встановлення нової автокефальної церкви було абсолютно безконфліктним і безболісним. Проблеми були завжди. З тією болгарською церквою вони проголосили свою автокефалію в 1870 році, і лише в 1945 році Константинопольський патріарх визнав цю автокефалію. 75 років відбувалося те, що Константинопольський
Константинополь визначив як схизма, тобто І розкол. там теж анафеми були в Так, 1800. так, Тобто були все починається з анафеми. прокляття, закінчується визнанням. Да, якби? І тому для нас це є також доказ і переконлива підстава того, що ми не йдемо якимось абсолютно особливим шляхом, ми просто йдемо тим шляхом, який історично проходили всі церкви, і через це ми не турбуємося. Повертаючись до принципу, в чому причина, навіть я би тут навів ще один приклад, в чому причина, що в Радянському Союзі існувала автокефальна церква грузинська, а в російській церкві її не існувало, в Російській імперії її не існувало. Бо коли Російська імперія за Георгіївським трактатом підкорила грузинські царства і княжества, то автокефалію грузинської церкви було просто скасовано імператорським наказом. В 20-х роках минулого століття, да, відновилося? В 17-му році, відразу році. після повалення російської монархії, грузинська церква відновила свою автокефалію, і російська церква не визнавала цієї автокефалії до 44-го року, коли з наказу Сталіна вони прийняли рішення, причому мотивували саме тим, що в Російській імперії Грузія не мала окремого державного статусу, але була частиною єдиної держави. А в Радянському Союзі є Грузинська Радянська Соціалістична Республіка, яка є окремою державою, і тому на цій підставі вони визнають автокефалію Грузинської церкви. Але насправді це формальність. Сутність в тому, що ніхто і ніколи не вважав грузин частиною російського народу. І відповідно, хоча Грузія певний час вважалася частиною Російської імперії, але всі розуміли, що грузини – це є окрема нація. Який би там великодержавний шовінізм не панував в цей час в Москві. Відмова Україні в тому, щоб визнавати автокефалію Української церкви, полягає в дуже важливому моменті. Визнання автокефалії Української церкви з боку Москви і політичної, і церковної – це є сакральний момент визнання окремішності української нації і окремішності української держави. Росія у мене три питання в 5 хвилин, і я хочу їх поставити. Це впродовж того, що ви кажете. Чому не визнають, до речі, Македонію? Тому що Македонську церкву, бо македонців в Болгарії вважають західними болгарами, в Сербії південними сербами, а греки вважають, що такої держави нема, що це є частина Великої Грецької Македонії. І саме тому серед цих всіх сусідів вони мають таку проблему. Те саме і у нас. Бо якби Росія від самого початку, ще в 91-му році, погодилася, що так, Україна – це є справді держава, не історичне таке непорозуміння, випадковий збіг обставин, а саме держава. Український народ – це справді народ, а не частина великого руського народу. У мене запитання саме стосується цього. Розкіл свого часу 20-му сторіччі православних в Естонії, він був пов'язаний, зрозуміло, з чим кінець кінцем. Естонці хотіли власної церкви, і фактично православні, які естонці, естонського етнічного походження, вони зараз зав'язані на визнаний в Стамбулі Константинополем, патріархом Варфоломієм, здається, да, було зроблено на цю церкву естонську, вона в статус автономної. Так, да, вона в статусі автономної. А та частина цього рішення не визнає Москва, але Москва не проклинає, там анафем не дає, тому що це визнано Константинополем. Да? Тому це фактично було б анафема на першого серед рівних, патріархів, да? На патріарха Варфоломія. Виходить, що Константинополь визнає наявність естонської нації, якщо Константинополь наважився на визнання там церкви. Чи все ж таки Українську православну церкву Київського патріархата не влаштує той статус, це статус все ж таки не автокефалія, це статус автономії, да? Це статус підпорядкованості. Чи вас би влаштував статус підпорядкованості Константинополю? Так. Ні, із кількох причин. Перша причина – який сенс змінювати підлеглість Третьому Риму на підлеглість Новому Риму? І те є підлеглість. Друге, Україна, на відміну від Естонії,
в православному відношенні посідає абсолютно інше положення. А навіть в Глядачам, нинішньому... щоб було зрозуміло, там 200 тисяч приход церкви Естонської православної церкви. Да? Тут йдеться мова про мільйони. Так, за нашими підрахунками, мінімум 15 мільйонів православних Прихожан, українців ідентифікують себе саме Київським патріархатом, і ця кількість зростає. Це є більше, ніж, скажімо, державна Елладська церква, яка має 9,5 мільйонів. І тим більше ми не Це говоримо... більше, ніж всі грецькі церкви, я думаю, разом. Так. Насправді це так. Це ще в невизнаному, розділеному стані. А єдина помісна українська православна церква, вона буде другою за чисельністю після російської православної Якщо церкви. може потім і не першою, да? Якби Ну, це вже будемо бачити, як будуть розвиватися історичні події. Але саме тому, що Україна має державність, Україна є окремою державою, український народ є окремим народом, немає ніяких підстав говорити про автономію. Більше того, історично Київська митрополія в ті давні часи, вона користувалася фактичними правами автокефалії без імені автокефалії. І не було автокефалії тільки тому, що Україна не була незалежною державою. Якби Київська держава, княжа держава не впала під монгольським нашестям і не стала розділеною між кількома сусідніми державами і частинами, то відповідно я переконаний, що ще в княжі часи, так само як Болгарія проголосила свою автокефалію, так само як Сербія проголосила свою автокефалію, так само і українська церква була б ще в ті княжі часи автокефальною. У нас 1 хвилина, і я прошу вкластися, далі не приключайтеся, далі буде Сеїд Ісмаїлов. Кримським татарам, українцям в Криму, які під утисками. Просто моє враження, і церква завжди буває сильною, коли вона саме під утисками. На жаль, і дуже коли обласкана державою, вона зовсім інший, на мій погляд, будь-якої конфесії. Що б ви їм сказали зараз? От у вас є там 30 секунд. Я повторю слова патріарха. З нами правда, значить з нами Бог, а раз з нами Бог, то з нами і перемога. І тому, який би не був важкий шлях, кожен день наближає нас до перемоги. Сьогоднішній день – це день, коли ми ще стали ближче до деокупації Криму, до свободи і повної незалежності і суверенітету цілої території України. Тому не втрачайте надії. Архієпископ Чернігівський і Ніжинський Євстратій був гостем нашого ефіру «Прайму». Не переключайтеся. Далі муфті Духовного управління мусульман України УММА Сеїд Ісмаїлов. Залишайтеся на АТР. Продолжаем прайм на телеканале АТР. В первой части был архиепископ Черниговский и Нижинский Евстратий. Мы говорили о попытке примирения Киевского патриархата Украинской Православной Церкви с Русской Православной Церковью и о том письме, которое Филарет написал Кириллу. Мы сначала узнали все из московских источников. Архиепископ Евстратий попытался объяснить это тем, что надо думать о примирении после войны, которая возможна. А сейчас наш гость муфти Духовного управления мусульман Украины УММА Сеїд Исмагилов. И я, Хайла Шамлар, добрый вечер. Добрый Я бы вечер. не хотел, чтобы мы сейчас были там судьями и выступали в качестве судей, даже просто обсуждая позицию Украинской Православной Церкви. Мы все понимаем, я еще раз хочу подчеркнуть, только и один из иерархов этой церкви в Крыму, только он открыто противостоит оккупации, он поднимает защиту свой голос не только своей паствы, но и крымских мусульман, которые преследуют. Он фактически стал тем религиозным лидером, который сейчас защищает всех, кого преследуют, включая там свидетелей Иеговы. Да? Мы знаем, еще есть одна группа, которую запретили, объявили экстремистской в Крыму. Но то, что произошло сейчас и происходит, как на это смотрят в исламе? Когда возможно примирение? Возможно ли оно в процессе войны вообще? Вот сейчас такой открытый вопрос, вы можете отвечать на него так, как вы считаете нужным. Пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям, дал четкие 4 пункта, когда возможно, ну я бы не сказал слово примирение, а надо начинать с прощения. Прежде чем мириться, наверное, нужно простить друг друга. Так вот, есть в исламе 4 жестких условия для того, чтобы быть прощенным. Прощенным в первую очередь Всевышним Аллахом, и во вторую, конечно, это людьми. Первое условие, что та сторона, которая является виноватой,
да, она стала причиной конфликта, проблемы, во-первых, прекращает эту проблему. То есть, если человек, например, напал на других, страна в нашем случае напала на другую страну, она, во-первых, должна прекратить оккупацию, должна прекратить войну. Во-вторых, нужно осознать, что ты был неправ. В-третьих, нужно покаяться и просить прощения. И в-четвертых, нужно компенсировать все убытки. Нельзя каяться и примиряться, и при этом не возвращать наворованное. Это не примирение, это не прощение, это не раскаяние. Это, я не знаю, это оправдание того, что, или, я не знаю, легитимизация того, что украли. Оджам, для того, чтобы выполнить 3 последних пункта, надо сначала определиться с первым пунктом, прекратить, то есть Совершить саму этот проблему, грех. совершить грех. Но здесь же мы в открытую не можем говорить, что в оккупации, в войне виновата русская православная церковь. Есть другая позиция, что она часть государственной системы, а оккупантом является государство. Да? И даже в протоколе российского государства сейчас, хоть у них формально до сих пор церковь отделена от религии, ну то есть патриарх фактически государственная фигура. И как вот здесь подходить? По формальным признакам или по фактическим? Формально это не русская православная церковь. Фактически она часть государства. Ответственна ли она за оккупацию? Современная Россия – это совокупность всего. Я даже больше скажу, не просто церковь виновата, но и мусульманские религийные лидеры России абсолютно виноваты. Дело в том, что они и одобряют поведение и политику, и позицию России. Они не осуждают все эти репрессии и насилие, да, которые производятся даже в отношении единоверцев в Крыму. То есть, либо скромное такое стыдливое молчание, либо радостное одобрямс. Понимаете? И сейчас уместно, наверное, говорить не про отдельные компоненты России, да, там церковь, там мусульманские организации. Необходимо говорить о России в совокупности. Вот если они на государственном уровне выполнят 4 этих условия, признают свою неправоту, компенсируют убытки, прекратят оккупацию, нападения и репрессии, вот, попросят прощения, тогда можно будет разговаривать. До этого, с точки зрения ислама, прощения не может быть. Там, где не может быть прощения, там не будет примирения. Можем себе представить фантастическую ситуацию, что неожиданно патриархом России становится тот человек, или наоборот, тот, который сейчас является патриархом, вдруг он открыто заявляет об осуждении агрессии в отношении Украины. Он осуждает, и он в этом случае он часть этой машины. Что может в этом случае делать церковь? Она не может прекратить оккупацию, она не руководит российской армией. Я говорю сейчас о фантастическом сценарии, который маловероятен, но в российской истории бывали патриархи, которые сопротивлялись царям. Но дело в том, что религиозные организации должны быть голосом совести, голосом справедливости. Вот если те, которые призваны говорить во имя Господа правду, они молчат или врут, значит все совсем плохо. Если цель, задача, смысл существования вообще в конце-то концов, для чего нужны религиозные организации? Это не просто отправление культа, это поддержание высочайших морально-нравственных ценностей. Господь повелел, чтобы верующие люди были ориентиром для всего мира во всем самом лучшем, во всем, что делает человека человеком. Так вот, если даже религиозные организации молчат и не являются голосом совести, правды и справедливости, ну тогда в обществе все совсем плохо. Если найдутся иерархи или патриарх или другие религиозные деятели, которые осудят и выступят против и не побоятся выйти, то это пробуждение голоса совести. Тогда церковь или религиозная организация, она начнет выполнять ту миссию, собственно, для которой она и существует. Поскольку первая задача – это не выполнение ритуалов и обрядов. Первая задача – это вера и моральная справедливость, моральная чистота, моральные нормы. Ну что, то, что обычно в России бывает с теми, кто идет против государственной машины, мы знаем. Аджам, вопрос совершенно уже, ну, как бы, немножко уйдем в сторону. Сама проблема между непризнаваемой, ну, Украинской православной церкви Киевского патриархата и Русской православной церкви стоит в организации церковной жизни в православии, с ее структуризацией. Да? Она, конечно, кардинально отличается от ислама. Там нужно признание и предоставление автокефалии хотя бы одной поместной православной церкви. В этом случае церковная организация признается на каноническом уровне. И
фактически мы понимаем, что здесь идет речь скорее о статусе и власти, да, для Москвы потеря статуса и власти, потеря паства для Украины, приобретение этой статусности украинской церкви. В исламе все выглядит по-другому, да, вот есть один муфтий, появился другой муфтий. Вот эта борьба за власть внутри ислама, она просто более скрыта, или вообще любая община может выбирать себе муфтиев, и муфтиев может даже быть в Киеве хоть 150? По закону светского государства хоть 150, понимаете, потому что у нас каждая религиозная община, она абсолютно самоуправляемая, как она решит, так и будет. С точки зрения исламских канонов, да, но у нас же государство не живет по исламским канонам, там, конечно, все должно быть упорядочено, не может быть религиозной анархии. Но я хочу отметить, что вот ислам избежал этой проблемы, которая постоянно волнует православных, то есть каноничность. Да, вот, если церковь канонична, если она признанная вселенским православием, то все, она значит полноценная. Если вдруг ее не признают, она как бы является ущемленной, их даже не считают как таковыми и верующими. У ислама такой проблемы нет. Вот. У нас нету такого, чтобы остальные организации должны признать новую организацию, тогда она полноправная. Нет. То есть мы несем ответственность перед Богом, и по большому счету, ну, верующему должно быть все равно, что о нем подумает другой. В смысле, если сам верующий перед Господом поступает правильно. То есть здесь идет вопрос взаимного признания. Да, вот у православных это очень важный момент, взаимное признание. У нас, у мусульман проще. Но, тем не менее, давайте говорить. Вот, например, с муфтием крымским на материке Айдером Рустемом у вас нормальные взаимоотношения, да, вот как бы с муфтием. А с Ахмадом Тамимом, Духовное управление мусульман Украины, которое, ну, скажем так, у всех других муфтиев более сложные отношения. Да, абсолютно. У всех нету отношений. У всех нету отношений. И здесь фактически та же проблема, да, проблема борьбы за власть внутри. Вы понимаете, здесь такая ситуация, что никто не может кого-то сказать, что мы не признаем, потому что они не каноничны. Даже если кто-то и скажет такое, но все мусульмане посмеются, потому что в исламе вообще такого понятия нет. И мы избежали, вот ислам избежал этой проблемы, поэтому каждая религиозная община, если она разделяет основные базовые моменты вероучения и полностью им соответствует, она абсолютно канонична. Я сейчас объясню, почему я так пространно задаю эти вопросы. Я задавал и Евстратию, для того, чтобы определиться с ситуацией, которая происходит в Крыму. Как бы мы ни относились к Эмирали Эфенди, к муфтию крымскому, который сейчас сотрудничает с российской властью, тем не менее, все мусульманские общины Крыма, ну почти все, вольно или невольно, все мечети, они иерархически подчиняются ему. Никто этого не отрицает, да? С точки зрения как бы совершенно исламского права, возможно, вы сейчас меня поправите, и Украина не исламское государство, и Россия не исламское государство. Тогда возникает вопрос, а каковы претензии к муфтию? Ну, почему он должен в этих условиях быть приверженцем Украины, живя в Крыму в тех реалиях? Для него важна паства мусульманской общины, а не Украина или Россия. Почему тогда мы должны артикулировать какие-то претензии к крымскому муфтию? Ну, я первое, что хочу сказать, я как-то не артикулирую никаких претензий. Вот, все оставляем на суд Всевышнего Аллаха, который по своей справедливости... То есть у вас нет претензий к муфтию? Нет, ну, может быть, они у меня и есть, но я это не говорю вслух. Вот. Дело в том, что есть понятие совести, есть понятие чести, справедливости, да, и человек, который является религиозным лидером, должен быть образцом. Он должен поступать по совести, по справедливости, не кривить душой. Вот. Не предавать, это тоже очень немаловажный момент. Вот. И я никого не обвиняю. Да, пусть Всевышний Аллах всех рассудит в судный день. Но, допустим, когда мою малую родину, Донецкую область, оккупировали, да, я не мог согласиться, я не соглашусь на то, чтобы признать власть оккупантов. Я уехал. Вот. Я считаю, что я поступил правильно, по совести. Вот. Как поступили другие, но это уже их личное дело. Я же говорю, я не пришел сюда осуждать кого-то. То есть в исламе не принято артикулировать, если проблема существует, да, не принято ее произносить вслух? Нет, в зависимости от ситуации. Вот Проблему можно... Вы произнесли слово сейчас «предательство», да? Является ли то, что произошло в Крыму, скажем, у верхушки мусульманской общины, так я пытаюсь смягчить формулировки,
предательством, если и то государство не мусульманское с точки зрения шариата, и это? И что является не предательством государства? И можно ли быть верным не мусульманскому, не исламскому государству? Вы знаете, здесь было бы хорошо сравнить ситуацию с правами мусульман в Украине и в России. В Украине права мусульман намного лучше положение, права, свободы, да, чем в России. В России все это очень жестко закручивается под государственную политику. Любой религиозный деятель, более-менее масштабный и значимый, если он не подчинен государственной машине, идеологии, аппарату, ну, в лучшем случае его попросят покинуть пост. В худшем случае, ну смотрите, в Ставропольском крае более 20 имамов убито. Просто убито. Понимаете? Таким образом, отношение России к мусульманам гораздо более недружественное, гораздо более неагрессивно, гораздо намного меньше прав и свобод, чем в Украине. Вот. Поэтому с точки зрения шариата, мы должны смотреть, где мусульманам лучше, для того, чтобы исповедовать и проповедовать свою религию, для того, чтобы жить, для того, чтобы реализовывать свои планы, проекты какие-то духовные в первую очередь, то нужно становиться на сторону, да, вот. Тем более Украина предоставляет возможность, Украина предоставляла и в Крыму, да, с трудом это давалось, но все блокировки, которые шли, да, там даже с вопросом строительства соборной мечети в Симферополе. Ведь фактически это не центральная власть в Киеве запрещала или мешала строить соборную мечеть. Мешала местная власть. Те люди, которые мешали строить соборную мечеть во время Украины, сейчас перекрасились в российские цвета и радостно говорят, что вот мы строим, мы помогаем. То есть, понимаете, да, когда Россия пыталась взять под контроль, все, что шло на конфликт, годилось. Когда Россия взяла под контроль, вопрос как бы снялся. Я понимаю, с точки зрения исламского права фикха, это аргумент, что та страна, которая соблюдает свободы, в том числе в отношении мусульман, она и надо сохранять верность именно этой стране. Она предпочтительна, Тогда возникает совершенно вопрос джихада, который я задавал в прошлом эфире. У нас был журналист и, скажем так, мусульманский философ Архан Джемаль, сын покойного Гидара Джемаля, который сказал, что в исламском праве очень четко определено в том числе понятие джихада. Если джихад приведет к ситуации, которая ухудшает, он будет таким вот безумством, который в случае проигрыша однозначного, да, положение ума еще сильнее ухудшится, то в этом случае сопротивление и освобождение, попытка его недопустима, потому что это выглядит как авантюра. Это не прямая цитата, вот я пытаюсь пересказать. Какова тогда должна быть позиция мусульман в этой ситуации? Практическая, да, вот пораду украинскую для тех, кто в Крыму. Где вот этот баланс между тем, чтобы сохраниться, однозначно не проиграть, но при этом поступать по справедливости? Я думаю, что здесь необходимо, во-первых, сохранять свою веру, да, а во-вторых, мусульмане Крыма, я думаю, заняли в такой ситуации самую мудрую позицию – ненасильственного сопротивления. Когда народ демонстрирует, что он не уважает требования оккупантов. Когда народ, в большей своей массе, показывает, что он имеет свое мнение, он имеет, я не знаю, своих лидеров, он имеет свой взгляд и свои права на свое будущее. И вы знаете, что больше всего Россию бесит? То, что она не знает, что с этим делать. Вот если бы крымские татары в Крыму себя повели как чеченцы, да, на Северном Кавказе, вариант этнических чисток, убийств, репрессий у них отработан идеально. Собственно, они к этому варианту и готовились. Для чего нагналось такое количество армии российской в Крым даже после выхода украинских войск? Ну какой смысл там держать десятки тысяч вооруженных солдат, стянуть в один маленький полуостров? Именно Россия рассчитывала на такой сценарий. На то, что крымские татары, как мусульмане, повторят ошибку Северного Кавказа, начнут вооруженное или еще какое-то сопротивление, и нужно будет просто подавить и зачистить. Это, я думаю, что был идеальный для них вариант – зачистить Крым от крымских татар. Но народ пошел по другому пути, да, ненасильственное сопротивление, несогласие с оккупантами, и теперь Россия не знает, что делать. У них нет опыта борьбы вот с таким.
А Россия не умеет инсценировать якобы теракты и якобы сопротивление? Не, Россия отлично умеет инсценировать теракты, а настоящее сопротивление не инсценируешь. Оно или есть и разделяется массами, или нет. Отдельные личности не могут из себя строить там сопротивление. Да, это всегда бутафория получится. Что касается терактов, конечно, могли бы инсценировать. Это абсолютно нетрудно. Вся Россия у них обкатана. То дома взрывали, то другие какие-то были совершенно безумные и ненужные преступления против мирного населения, которые потом, в конце концов, приписывали мусульманам. Но, видимо, им это невыгодно, потому что они на весь мир демонстрируют, что Крым – это тишь, благодать, полное одобрям, все счастливы, что его оккупировала Россия. И какой-то пояс нестабильности на полуострове, который они делают военной базой, судя по всему, им не нужен. 30 секунд до конца эфира. Я вам предлагаю, так же, как и в Евстратию, есть что вам сказать и тем крымским татарам, и мусульманам, которые находятся в Крыму, и тем представителям других религиозных организаций в Крыму, в том числе Киевского патриархата, свидетелям Иеговы, которые находились в режиме либо запрета, либо изгнания, да, в ситуации, когда Киевский патриархат выбрал путь примирения с Российской Православной Церковью. Но все, что я могу сказать, это то, что мы поддерживаем вас, дорогие братья и сестры. Мы молимся за вас, мы помним о вас. Все преступления против вас мы информируем мировое сообщество о всех преступлениях, правонарушениях, всех ущемлениях вас на оккупированной территории. Продолжайте держаться вместе. Единством мы перемолим эту репрессивную машину. Поддерживайте друг друга, и мы победим. Салам Саид Исмаилов, муфти Духовного управления мусульман Украины УММА, и в первой части был архиепископ Черниговский и Нижинский, и мы говорили о попытке примирения между двумя церквями, между Украинской Православной Церковью Киевского Патриархата и Российской Православной Церковью после того письма, о котором мы узнали, письма Филарета, написанное Кириллу. Оставайтесь на АТР, а я с вами увижусь в следующем прайме в следующий вторник.